На цьому відео запорізька волонтерка Ніна Розовська біжить врятувати викинуту з мосту собаку. Пролетівши близько 10 метрів, собака впала посеред залізничних рейок. Забрати 4 лапу із колії встигла за 3 хвилини до того, як по ним проїхав потяг. Я знаходилась на остановці Міра, це 2 остановки. Я за 4 хвилини прибіжала сюди. Я знаходилась на зупинці Миру, коли стався цей випадок. Це 2 зупинки звідси. Я за 4 хвилини прибігла на місце події. Коли я спустилася, забрала собаку. Вона була ще жива. І зараз вона жива. Знаходиться в клініці в важкому, але у стабільному стані. На місці я надала першу допомогу і доставила до клініки. Згодом із Ніною вийшла на зв'язок жінка, котра представилася господаркою собаки. За її словами, 4 лапу залишили біля магазину, звідки її викрали, невідомі. Вона мені один раз позвонила. Вона мені один раз зателефонувала. Я їй передала контакти притулку «Котячий будинок». Там, може, і спілкуються, але, наскільки я знаю, жінка так собаку і не бачила. Не знаю чому, може, не було можливості. Сьогодні Адель, саме таке ім'я дали врятовані собаці, волонтери прооперували у ветклініці сусіднього Дніпра. Наразі вона вже знаходиться у запорізькій ветклініці. Тут проходитиме і лікування. Состояння було крайне тяжеле. Стан був вкрай важкий – гіпертермія, ножині, забої м'яких тканин, гематоми, удари. Операція пройшла стабільно добре. Лікарі діагностували важкий стан. Операцію провели. Зараз прокидаємося і відходимо від наркозу. Після операції в будь-якому випадку необхідно лікування. Це була реконструкція тазу. Це біль. Потрібні знеболювальні. Гематоми і забиті місця нікуди не подінуться за один день. 40-річного чоловіка, котрого підозрюють у жорсткому поводженні із собакою, сьогодні затримали правоохоронці. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 299 Кримінального кодексу України, а саме жорстоке поводження з тваринами. Санкція цієї статті передбачає арешт на строк до 6 місяців або обмеження волі на строк до 3 років. Наразі триває досудове розслідування. Аби і на рівні міської влади врегулювати ситуацію із жорстким поводженням із тваринами, на сайті міськради 20 січня з'явилася електронна петиція щодо визнання собак частиною екосистеми міста. Наразі зібрано 206 голосів із 750 необхідних. Набрати їх потрібно за 2 місяці. За сутки проаналізуємо на відповідність голосів, там, щоб не було фейкових голосів. Якщо такі будуть визначені, то петиція повернеться знову на сайт. У людей може бути можливість доповнити її. Після того, як, наприклад, збирається 750 голосів, ми визнаємо, що всі вони дійсні. Далі передаємо до відповідних структурних підрозділів. У цьому випадку, мабуть, управління екології буде готувати відповідний проєкт рішення. Марина Литвинчук, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.